Доброго ранку, друзі! Традиційно для цієї пори говоримо про спорт. Я Ігор Мартиненко, вітаю вас. Сьогодні ми будемо говорити про декілька одразу приємних подій для українського спорту загалом, і почнемо говорити ми про нашого Вундеркінда, 19-річного голкіпера Зорі Луніна. Багато дуже говориться про цього хлопця, який став наймолодшим голкіпером в історії збірних України. Дійсно, Андрій, який є вихованцем академії футбольної Дніпра, дуже звичайно мастита та гідна академія. Але навіть коли він був талантом, дуже Таким юним ніхто напевно не очікував, що так скоро про нього буде говорити не просто вся Україна, але й вся Європа. Дуже багато чуток, які відправляли його спочатку в арсенал. Нині дуже багато з'являється і з італійського боку інформації, що Андрієм зацікавився Інтер, Міланський грант. Більше того, у Луніні бачить заміну голкіпера топ класу легенди, можна сказати, Інтера Саміра Хандановича, який є досвідченим. в принципі, вже такого досить поважного віку для. Футбол, але ще може там, наприклад, провести рік два на високому рівні. І ось для того, інтер вже подейкують готовий заплатити близько 6 мільйонів євро. Навіть такі цифри фігурують і одразу ж відправити Луніна в оренду до одного з клубів серії. А вже називають у місті Генуя одразу дві команди: це Джено і Самбдорі. І Також є інформація щодо Болоні. Тобто, дуже такого великого шороху навів Лунін як в лізі Європи з Зорею, так і в взагалі на трансферному ринку ми будемо безперечно слідкувати та чекати більше офіційної зрештою інформації, тому що цікаво і скоріше за все це буде найбільш такий гарячий перехід для українського футболу цього літа. Також ми не можемо не поговорити про велику подію в світі боксу. Конгрес WBC. світової боксерської організації відбудеться в Києві. Дійсно, мер столиці Віталій Кличко, попри те, що свої рука. Боксерські повісив вже досить давно на цвях, але не забуває про свій улюблений та звичайно ж і улюблений вид спорту багатьох українців. Бокс дійсно він довічний чемпіон WBC разом зі своїм братом. Багато змагань. На жаль, кличків ми не можемо побачити на профі ринзі, але дійсно їх перемоги будуть жити справді вічно. І приємно, що вони продовжують також працювати на попри розвитку українського боксу у світі. І сам Віталій дуже ба. Багато доклав зусиль до того зрештою, щоб ця подія відбулася. Отож з 30 вересня по 5 жовтня відбудеться ця подія цей конгрес. Тобто цілий тиждень, де будуть і зірки боксу, і також організатори, промоутери та. Функціонери, це я впевнений, дасть ще більший поштовх для розвитку цього виду спорту, який подарував нам і без того багато чемпіонів як на любительському олімпійському рівні, так і на профіринзі, чого звичайно варті лише ж ті і Усик, і Ломаченко. І звичайно, ми завжди любимо слідкувати за боксом і говорити про нього. Отож, чекаємо на конгрес. А наразі про спорт це все. Я ігор Мартиненко. Вдячний вам за увагу. Бажаюся найкращого. Докажу, кажу перемагайте!